Я долучилася до проєктів мистецьких надр буквально з першого проєкту, з проєкту «Дуркульт» 2014 року. І мушу сказати, чому я туди долучилася. Взагалі, чому я частина цієї команди і збираюся продовжувати і підтримувати це починання. Коли ми починали це 2014 року, це було щось на кшталт волонтерського руху, тобто абсолютно аналогічне тим волонтерським рухам, волонтерській підтримці, яка відбувалася і по відношенню до української армії. А саме так ми оцінювали і усвідомлювали свою роботу. Ми волонтери, але на культурному фронті. На сході України відбулася не тільки і відбувається не тільки війна, а й гуманітарна катастрофа. І ми мусимо розібратися в причинах того, чому так сталося. Тому що культура якраз і є тим механізмом, який з одного боку і проявляє якісь наші комплекси, нашу культурну пам'ять розкриває, а з іншого боку і є тим прекрасним інструментом, дуже ефективним інструментом, яким ми можемо препарувати самих себе, ми можемо пізнати самих себе. А пізнати самих себе ми можемо з однією метою, з тим, щоб запобігти такій гуманітарній катастрофі. І цей досвід роботи над Дункультом в 2014 році в Києві і потім в 2015 році у Львові виявився дуже ефективним, дуже плідним. Він об'єднав велику кількість фахівців в різних сферах. І це, до речі, ще один важливий момент, чому я працювала і збираюся працювати надалі в цій команді. Це можливість познайомитися з прекрасними людьми. З людьми не тільки високого професійного рівня, але і з людьми, з якими просто приємно спілкуватися, приємно бути однодумцями. Взагалі, мені здається, що сьогодні ми переживаємо в Україні якраз той час, а саме пошук однодумців для того, щоб створити дуже ефективну культурну платформу. Платформу, яка об'єднає різні регіони України, покаже їхні відмінності і в той же час покаже ті наші спільні, можна сказати, і страхи, і позитивні сторони, і звернеться до спільної історичної пам'яті, і, можливо, розкаже про наші якісь спільні мрії. І в цьому відношенні от Галіція Культ в Харкові, який відбудеться у жовтні цього року, є надзвичайно важливим. Тому що, як показав досвід, Харків надзвичайно мало знає про Львів, про Галичину, не тільки Львів, але Івано-Франківський, Тернопіль. Але Галичина знає ще менше про Харків, насправді. І фахівці, які під час підготовки цього проєкту їздили між регіонами, да, між Сходом і Заходом, вони надзвичайно багато для себе відкрили. І ми хочемо поділитися з вами якраз цим досвідом, нашими відкриттями, відкриттями один одного. Тому я закликаю вас долучитися до підтримки нашого проєкту, перш за все, до фінансової підтримки на спільно кошти. І, звичайно, стати, можна сказати, нашими однодумцями і таким чином також увійти до створення цієї і докластися до створення цієї спільної культурної платформи.